Виконаємо вправу. Вирази в метрах і відповідь запиши десятковим дробом. 12 метрів, 3 дециметри, 8 сантиметрів, 2 міліметри. 1 дециметр становить 1/10 метра. Тому 3 дециметри – це дорівнює 0,3 метра. 1 сантиметр становить 1/100 метра. У нас 8 сантиметрів, отже 8 сантиметрів – це 0,08 метра. 2 міліметра, 1 міліметр становить 0,001 метра. 2 міліметри – це буде 0,002 метра. Тому, щоб записати десятковим дробом, це буде 12 цілих, бо 12 метрів, 382 тисячних метра. Ми виразили в метрах і записали десятковим дробом. Вправа виконана.